Основні принципи накладання оклюзійної пов'язки при відкритому пневмотораксі за допомогою індивідуального перев'язочного пакету. Індивідуальний перев'язочний пакет розкривають. Вільною рукою дістають міст пакета. Стерильною стороною оболонки пакета щільно закривають рану грудної стінки з виступом за край рани на 4-5 см. Подушечки пакета накладають поверх оболонки. Подушечки фіксують шляхом накладання циркулярної пов'язки. Після закінчення фіксації подушечок бінт закріплюють шляхом зв'язування його кінців. Перевіряють ефективність накладання пов'язки. Відсутність симптомів наростання пневмотораксу. Відсутність збільшення зони підшкірної емфіземи.